Яку реформу ви назвете найбільш важливою? Можливо, медичну, чи реформу армії, чи все-таки дію? В публічній дискусії часто поширюють думку, що політики обговорюють і роблять реформи для себе. А українці дуже далекі від цих питань і часто навіть не можуть сказати, що означає слово «реформа» і які реформи вже зробила Україна. Однак в Україні є реформи, якими можемо похвалитись і навіть навчати цим реформам світ. Є реформи, які гальмують роками, і навіть ті, про які українці майже не чули. Соціологічна агенція InfoSapiens на замовлення Vox Ukraine провела всеукраїнське онлайн-опитування щодо сприйняття реформ українцями, щоб визначитися, які з них українці вважають найбільш важливими. Отже, на думку українців, найбільш важливими реформами є цифровізація держпослуг, реформа армії та децентралізація. Зважаючи на те, що з першими двома українці у цьому році зіштовхнулись дуже близько, результат не те, щоб неочікуваний. Реформу армії оцінили майже однаково, як дуже важливу та скоріше важливу і чоловіки, і жінки. А от важливість цифровізації більше відчувають жінки – 90% жінок проти 84% у чоловіків, що можна пояснити частішими переїздами жінок в межах України та виїздом за кордон, коли державні послуги довелося отримувати дистанційно і була змога порівняти надання державних послуг різними країнами. Ноу-хау електронні, надіюсь, це потім нам вийде хорошим таким перевагою перед всіма іншими. Люди, котрі виїхали, кажуть, що такого ніде немає. Це так, дійсно. Мені дуже подобається, я зараз задоволений дією і не тільки. Київ цифровий, все класно працює. Дія, звичайно, цифровізація, звичайно, військові реформи теж. Якщо рейтингувати важливість реформ для чоловіків та жінок, то очевидним стає традиційний розподіл обов'язків. Наприклад, для жінок освітня реформа є однією з найбільш важливих, тоді як для чоловіків освіта на одному з останніх місць. Щоб було прозорість, щоб не було корупції. Я хотів би, щоб коли йдеш в суд, ти розумів, що це буде по закону. Я б хотів, щоб якось економіка розвивалась і всі сплачували податки. Реформа освіти, саме оце акцент на ось це навчання, на мене, дуже важливий. Також, попри повномасштабну війну, українцям важлива боротьба з корупцією. Однак, як виявилось, питання антикорупційних органів важливіше для жінок. Адже важливим його вважає 84% жінок і лише 74% чоловіків. Медреформа теж не здає своїх позицій. Коли ми попросили українців розставити реформи за пріоритетністю, саме реформа медицини посіла перше місце. Серед найменш важливих та таких, про які українці не чули, назвали судову реформу, впровадження ринку землі, малу приватизацію та публічні закупівлі. Тобто ті речі, що перебувають трохи далі від буденного життя українця. Відсутність суспільного тиску дозволяє владі саботувати судову реформу вже кілька років, попри те, що бізнес давно ставить її у пріоритет для пожвавлення української економіки. Тож Євросоюз вже не витримав і дав їй домашнє завдання для України перед вступом до ЄС. Зміни часто потребують часу, і майже 40% громадян готові терпіти матеріальні труднощі у зв'язку з процесом реформування країни, але не більше кількох місяців. Третина взагалі не готові терпіти скрутного матеріального становища. І лише 1% респондентів виявився терплячим і готовим терпіти скруту стільки часу, скільки буде потрібно. Для того, щоб отримати щось, якийсь кращий результат, треба інколи трошечки, як кажуть, постраждати, так, в кавичках. Ми готові терпіти щось, да, але ми маємо розуміти, заради чого ми це робимо. Примітно, що не готові терпіти переважно менш забезпечені українці. А це означає, що варто тримати в голові вплив змін на найбільш вразливі групи громадян та не забувати підтримувати їх, поки країна змінюється. Але що українці вважають головними перепонами на шляху реформування держави? Майже 64% українців вважають, що саботують реформи люди, які зацікавлені у збереженні поточного стану речей. Майже половина респондентів вважають, що реформи затягуються через брак політичної волі. І лише третина вважає, що реформи гальмують через інертність громадян. Серед реформ, які необхідно провести у наступному році, українці називають підвищення обороноздатності країни та медреформу, а 18% опитаних не змогли відповісти на це питання. Із сумного. Найменш важливим для українців є продовження реформування екологічної, банківської та, як не дивно, енергетичної сфери. Звісно, війна внесла корективи у сприйняття важливості реформ українцям. Так само і її закінчення може змінити вектор уваги на відновлення. Однак, в одному українці одностайні – реформи важливі.